Радіо на дотик. На дотик. Триває наш інформаційний маратон на шляху до перемоги. І зараз про права людини, їхній захист, їхнє забезпечення і необхідність їх виборювати дуже часто в нашій сьогоднішній ситуації. Про це розмова із гостем, якого дуже радо вітаємо і представляємо нашим дотичанам, бо ще не було пана Михайла в нашій студії, хоча про права людини ми доволі часто говоримо, і з цією темою пов'язані до неї дотичні більшість наших тем. Отже, Михайло Волков, представник омбудсмана або Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області. Зараз в нашій студії вітаю, пане Михайло. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Давайте спочатку, для того, щоб розуміти, що робить представник Уповноваженого з прав людини в Запорізькій області, поговоримо трошки, ну, почнемо з того, які засадничі основні повноваження, вже вибачте за тавтологію, або функції людини, яка сьогодні виборює права людини в Україні, тобто є повноваженим з прав людини Верховної Ради з прав людини в Україні. Трошки про це. Ну і як це потім корелюється з регіональним виміром? Так, з 1 липня 2022 року уповноваженим Верховної Ради України з прав людини обрано Дмитра Валерійовича Лубінця. Уповноважений, і засади його діяльності гарантуються Конституцією. Визначено, що кожна людина має право звернутися до уповноваженого за захистом своїх прав. Кожна. Це може бути індивідуальне звернення, так? Так, а вже ж до нас надходять індивідуальні, колективні, і безпосередньо профільним законом так само регламентовано засади діяльності уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Регіональний аспект, якщо так ми до нього цей саме зв'язок проводимо і безпосередньо актуалізуємо на ньому увагу, в першу чергу він, мабуть, що розпочав свою активну розбудову в 23-му році саме. Тобто в 23-му році більш спроможними стали регіональні представництва, в 22-му це розпочалося, в 23-му продовжується, і в 24-му надалі я впевнений, що ми саме будуємо таку систему. Так, в кожній області є регіональне представництво, крім того, в більшості областей, майже всі області, призначено представника уповноваженого у конкретній області, який вже наділений відповідним мандатом і забезпечує реалізацію функції захисту прав людини в конкретній області так само. А до того хіба не було представників в областях? Чи це по-іншому регулювалося? Не нова складова інституція, але раніше представник був більше за кластерним типом побудови, сама система була більше за кластерним типом, представник був один на декілька областей. Але, ну, ми розуміємо об'єктивно, що в умовах збройної агресії виникла необхідність будувати, реагувати на нові виклики, і ми собі за мету так само ставимо наблизити, в принципі, уповноваженого до кожної області, до кожної громади, тому тут саме з цим, мабуть, що пов'язано, з необхідністю розбудови регіональної мережі і подальшої її наближення до кожної людини. Ви самі зауважили, що пана Дмитра призначено, він був обраний уже під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Отже, уже в цей момент йому треба було, і він стикнувся, і його регіональні представники, відповідно, стикнулися з тими новими викликами, які привнесла взагалі війна Росії проти України і її, особливо її повномасштабна фаза. Про що ми сьогодні найбільше маємо і можемо говорити? Це все-таки те, що стосується прав внутрішньопереміщених осіб, які, ну, змушені були виїхати, залишити свої звичний спосіб життя, не тільки будинки, а взагалі все, що їх пов'язувало, все, що тримало їх раніше, і от тепер вони поїхали. Чи це більше стосується військовослужбовців, захисту прав членів їхніх родин? Ну, от де тут більше є загроз
і в чому більше роботи? Я зрозумів. Перше, ми маємо про це говорити, про ці теми, ми маємо їх підіймати. Для розуміння в цілому, чим займається регіональне представництво і які функції уповноваженого з прав людини, ми визначили, уповноважений визначив безпосередньо 9 ключових напрямків саме діяльності. І я вже ж це зумовлено, визначення саме така категоризація таких напрямків, вона зумовлена безпосередньо збройною агресією. По-перше, це захист прав людей постраждалих від збройної агресії безпосередньо. Ага. Це внутрішнє переміщення особи, це люди, які зазнали певної шкоди у зв'язку саме з збройною агресією, захист їх прав. Ну, майже на всіх етапах, майже з будь-яким зверненням людина може звернутися, якщо мова йде про порушене право. Другий, не менш... Порушене право так. Чи просто про те, що вона постраждала? Тут все-таки фокус на тому, що у постраждалої через війну, через збройну агресію людини порушуються якісь права, і тоді вона звертається, правильно? В реальності з будь-яким питанням людина звертається, в принципі, з будь-яким питанням. Ми на регіональному рівні це розуміємо, і під час особистих прийомів, і під час загальної комунікації з громадськими організаціями так само ми розуміємо, і людина може звернутися в будь-якому, з будь-яким майже питанням. Вона звертається. Бо дуже часто це правове невігластво, навіть люди не знають, чи це порушено їхні права, чи не порушено, наскільки це відповідає ось такій системі правозахисту. Так? Відверто кажучи, ми, коли спілкуємося з людиною, в першу чергу, коли вона там приходить на прийом, чи телефонує на телефон регіонального представництва, ми собі за мету ставимо, в першу чергу, допомогти людині зрозуміти зміст порушеного права. Тобто з усієї інформації, з усієї історії, з якою вона звернулася, безпосередньо до нас, ми допомагаємо зрозуміти, в чому саме зміст порушеного права, з чим фактично в юридичній площині можливо далі можливо працювати. Якщо це питання стосується діяльності правоохоронних органів, а вже ж ми людині підскажемо і надамо роз'яснення, як фактично діяти в той чи іншій ситуації, тому що безпосередньо діяльність уповноваженого, вона не тягне за собою перегляду компетенцій інших державних органів. Якщо рішення може бути там, чи прийнято за результатами розгляду звернення, чи будь-яке інше оскаржене до посадової особи вищого рівня, воно може бути оскаржено безпосередньо. Якщо мова йде про саме порушення права, систематичне чи якесь конкретне, індивідуальне, то вже ж ми людині допоможемо і скласти звернення, і безпосередньо приймемо це звернення, і допоможемо з'ясувати. Так, але ну, великий дійсно блок роботи – це психологічна взаємодія, якщо можна так сказати. Ми не надаємо безпосередньо психологічну допомогу, але дійсно людина доволі часто до нас приходить просто виговоритися, просто розповісти про її ситуацію, навіть в випадках, коли вона розуміє, що їй немає потреби подавати звернення, їй немає потреби. Вона хоче, щоб її вислухали і почути пораду якусь, яку їй потрібно. Але ну, на практиці це зазвичай... Відчути підтримку, сказати б так. Да. Відчути, що вона не так, сама своєю так. там бідою, а є хтось, кому можна про це сказати. Так, так безпосередньо так. Це дійсно цей от саме блок роботи, який я озвучив раніше. Але попри це, для нас так само залишаються і є актуальними на сьогоднішній день важливі напрямки захисту прав людини в секторі безпеки та оборони кожного військового службовця, кожного працівника правоохоронних органів так само. Це інформаційні права, це право на доступ до публічної інформації, право на звернення, які безпосередньо в умовах воєнного стану. Їх дуже велика кількість насправді надходить таких звернень, і насправді вони є обґрунтованими через, в свою чергу, недопрацювання певних державних органів або органів місцевого самоврядування. Крім того, весь блок соціально-економічних прав, від починаючи, мабуть, що право на працю, і всі пов'язані з дотичні до цього напрямки безпосередньо. Це і право на освіту так само актуальне для нашої області. Так, відповідні звернення так само були, і вони надходять, ми з ними працюємо. Один з для нас так само з важливих напрямків, так, це реалізація національного превентивного механізму. Багато хто ставить питання, що за цим стоїть, що стоїть за цим. Так, це система постійного моніторингу місць несвободи. Ну, фактично, це моніторингове відвідування до відділень поліції, до судів, до ізоляторів, до в'язниць, так, до ізоляторів тимчасового тримання. Так. І головна мета – це запобігти катуванню
або жорсткому поводженню. Це щодо саме цього напрямку. А безпосередньо ми також працюємо і в реалізації напрямку захисту прав учасників судових процесів, сторін судового провадження. Це система моніторингових спостережень за дотриманням прав саме в під час судового процесу, процесуальних прав учасників сторін, якщо можна так сказати. Це дійсно так, це практичні приклади того, що ми здійснюємо. Міжнародна взаємодія, так само один з ключових напрямків, який здійснює повноважений Верховної Ради. І регіональні представники? Чи тут міжнародний це тільки для уповноваженого? Дивлячись, в якому аспекті ми розглянемо це питання. Міжнародні організації в нас представлені великими благодійними фондами, громадськими організаціями, потужними, з якими гуманітарна допомога, соціальна підтримка. Так, з якими ми співпрацюємо і на регіональному рівні. Чи розглядати це як аспект міжнародної роботи уповноваженого? Можливо розглядати, тому що ми всі є однією складовою великої інституції. Тому, можливо, це саме так, якщо подивитися на цю ситуацію, то дійсно і на регіональному рівні така робота здійснюється. Якщо так, ось так, 9 основних напрямків, то ну і наскільки вони потужні, кожен із напрямків ще свої розгалуження має, то це величезна кількість роботи і величезна кількість ось таких детальних може бути порушень або просто проблем, які треба вирішувати і визначати. Наскільки тут можливо говорити про рівномірність? Ну, знаєте, от ми говоримо про Запоріжжя і Запорізьку область. Ми прифронтова область, область, яка прийняла велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Ще й ось ця ситуація, коли багато хто з тих, хто приїхав сюди, сподівався на швидке повернення додому, тому не працевлаштовувався. Ну, тобто свої нюанси. Я тут про те, що от ви, як представник в Запорізькій області і представники в інших областях, ну, тобто, мені здається, що тут значно більше роботи і вам треба посилювати команду хоча б кадрова. Чи це не передбачено системою? Дійсно, проблематика для різних областей, вона є різною. Це об'єктивно для всіх, я думаю. І кількість, і якість, так. Ну, в першу чергу, як і ми, і моя особиста думка, ми не маємо тут ставити питання кількості, в принципі. Хоча, знову, ми розуміємо, що в 22-му році до уповноваженого надійшло трохи більше 42 тисяч звернень, так. І в 23-му році в 2,2 рази більше вже, 90, трохи більше 95 тисяч звернень надійшло. Ми розуміємо, що це новий виклик, це новий об'єм роботи, і, але головне не про кількість фактично, а про фактично поновлені права, забезпечені реалізацію прав кожної людини. Абсолютно вірно казати, що різна проблематика. Ми працюємо саме над розбудовою регіональної мережі, ну, якщо ми можемо так сказати, саме над системою регіональних представництв, розуміючи і адаптуючись до всіх викликів, які є. Для нашої області абсолютно зрозумілим є питання внутрішньопереміщених осіб, питання створення, необхідності створення системи відшкодування завданої шкоди внаслідок збройної агресії, реагування на ті виклики, з якими кожен день людина фактично живе, в яких умовах вона живе, чи може вона знайти роботу, чи є проблема в пошуку роботи, і навіть закладаючи і розглядаючи функцію парламентського контролю, для нас актуальним залишається питання, а що фактично зроблено органами державної влади, місцевого самоврядування для того, щоб внутрішньо переміщена особа мала повну можливість та право реалізувати, мала повну можливість реалізувати та могла інтегруватися в суспільство, в громаду, саме в територіальну громаду Запоріжжя. Тобто тут це дійсно багато таких саме об'ємних питань, одним з яких є моніторингове відвідування до місць тимчасового їх проживання внутрішньопереміщених осіб, шелтери, гуртожитки, інші приміщення, в яких вони проживають, перелік яких затверджений Мінреінтеграцією, модульне містечко так само. Тобто
ми ставимо собі за мету під час такого моніторингового відвідування. Перше, це зрозуміти фактично, чи дотримуються вимоги щодо гідних умов проживання, так, чи забезпечені всім необхідним внутрішнє переміщення особи, чи банально це місце тимчасового проживання потребує ремонту, санітарний стан такого приміщення, чи можуть там взагалі діти. Так само, тут комплексно підходячи до цієї ситуації, до кожного місця тимчасового проживання, ми можемо розглядати, чи навчаються, чи є все необхідне, чи забезпечено фактично от той самий необхідний... Ну, в тому числі цифровий компонент, який потрібний зараз для навчання, бо дистанційне, так? Так, цифровий компонент в тому числі, знову таки, пральні машини, сушарні машини, тобто ці всі речі, з якими кожного дня людина живе фактично, так? Ти з ними маєш... Необхідні в побуті, так? Так, так. І от це питання побуту, воно для нас актуальне в будь-якому випадку, але попри це ми так само з людьми спілкуємося, вони нам задають і питання і правового характеру, і питання відшкодування комунальних платежів, доволі гостра тема на сьогоднішній день, і є проблеми, мабуть, що саме пов'язані в місцях тимчасового проживання комунальної форми з відшкодуванням саме сплати за житлово-комунальні послуги. І це питання, яке людей турбує. Турбує так само і в модульному містечку, про яке ви згадали. Я тут хочу уточнити, ви кажете, що є моніторингові візити, ну, тобто як ви виїжджаєте і дивитесь. Туди, звідки є звернення, чи це є якісь просто заплановані? Я хочу сказати, що ми з вами познайомились на одній зустрічі, яку збирали якраз для внутрішньопереміщених осіб, де було обговорення інтеграції в громаду. Тобто ви відвідуєте і такі зібрання, там, де люди, ну, ті, хто приїхали в Запоріжжя і або планують тут залишитися, або все-таки сподіваються повернутися, коли буде після деокупації, і обговорюють те, що їм болить. Ну, наскільки це правові питання, але тобто ви хочете бути в цій спільноті, щоб теж чути і розуміти. Чи це все-таки, коли вже є звернення, і потім іде відповідна моніторингова чи якась інша інспекція? В будь-якому випадку, насправді. Ми взаємодіємо і співпрацюємо з громадськими організаціями різного напрямку їх діяльності, і от проведення подібних заходів, форумів чи зустрічі для діалогових майданчиків, так само для нас це є, мабуть, що одне з джерел отримання додаткової інформації. Крім безпосередньо звернення, крім нашої планової роботи, такі моніторингові відвідування, вони можуть проводитися як планово, так і за зверненням безпосередньо. Так само ми і реагуємо на випадки, коли, наприклад, людина звернулася, право її поновлено було, але через деякий час... Знову порушено. Навіть не те, що порушено. Ми в рамках комплексного моніторингу такого місця тимчасового проживання підходимо до цієї людини, спілкуємося з нею, чи, тому що багато хто зневірюється в певних моментах саме діяльності органів державної влади. А все ж таки ми є незалежною абсолютно інституцією, і формат нашої роботи, він відрізняється від більшості саме... Перевірок або, ну да, так, відвідин тих, хто представники влади місцевої або самоврядування, так? Так, саме так, відрізняється. І питання саме в тому стоїть, що от комплексно підходячи до кожної проблеми, ми розуміємо, що не проблема звернутися, насправді, проблема, можливо, зрозуміти, куди і зрозуміти, з чим саме. Людина до нас може написати звичайний лист, звичайне звернення, письмове, усне зателефонувати, і ми відреагуємо на ту ситуацію, про яку вона безпосередньо надасть інформацію. А діалогові майданчики чи зустрічі з громадськістю ми проводимо майже на постійній основі, щотижнево по різним напрямкам. В нас дійсно багато напрямків і багато саме питань, з якими ми працюємо. Але це як додаткове джерело саме інформації для нас виступає. Тобто зрозуміти фактично ту проблему, можливо, в комплексі з... Серед інших, так. Серед розглядаючи одну проблему в комплексі, пов'язану її з іншими, і безпосередньо розуміючи і чуючи думку представників громадськості в тому числі. Тобто в першу чергу людина розуміє, що вона не одна, вона може звернутися
через громадську організацію може звернутися. Особисто може підняти питання, може прийти на прийом, може зателефонувати. Але головне, на мою думку, особисто, головне – це звертатися. Головне – це мовчати. Підіймати питання, не мовчати. Тому що... Не боятися, що це ти будеш якось недоречним з цим питанням, є більші проблеми, є у інших складніші ситуації. Тут от ви виступаєте за те, щоб все-таки говорити і звертатися. І ви вже, як представник, зможете пояснити, чи порушено право і який там компонент порушення можна далі розглядати? Це як мінімум. Відверто кажучи, головне це саме звертатися, не мовчати. Все те, про що ми тільки що говорили, це, мабуть, що головна проблема і головне вирішення цієї проблеми. Так. Я тут, знаєте, ви зауважили, що незалежні, і тому інші механізми, і тут є можливість бути ефективним, але наскільки ця незалежність не є відстороненістю, я маю на увазі ось та інформація величезна, яку ви отримуєте, наскільки потім представник, ну, тобто омбудсман, представник з прав людини в Верховній Раді може конвертувати в нові закони або в зміни до законів, ну, тобто, щоб змінювати законодавчу базу уже на основі конкретних звернень, конкретних питань, які є системними дуже часто. А вже ж з вами повністю погоджуюся, це дуже актуальне питання. І саме нормотворча робота, вона є однією з складових. Так, тобто, до уповноваженого на погодження заходить велика кількість нормативно-правових актів, які зачіпають ті чи інші права людини. І, відповідно, уповноважений надає їм правову оцінку, підтримує чи не підтримує їх. Щодо... ініціативу, він може виступати з законодавчою ініціативою, чи як це може відбуватися? Щодо законодавчої ініціативи, в нас визначений перелік безпосередньо тих, хто може, хто, да. Так, тих, хто може безпосередньо звертатися з законодавчої ініціативи. Але попри це, ми можемо ініціювати зміни в постанови уряду, так, пропонувати безпосередньо, навіть сформулюю, може, трохи по-іншому, звертати увагу уряду на цю ситуацію, на конкретні питання і вимагати від уряду вирішення цих питань. Тобто тут ключова саме ситуація, що акти реагування уповноваженого, вони направлені саме на поновлення та захист прав людини. Ми так само наділені повноваженнями щодо і притягнення до відповідальності, до адміністративної відповідальності, зокрема. Але в першу чергу мова йде про саме поновлення та захист прав. Фактично, ці питання, вони обробляються і на регіональному рівні, і за результатами звернення, і на регіональному рівні ми бачимо конкретну проблему. Хоча добре розуміємо, що проблеми, вони можуть бути відмінними, але попри це вони можуть бути і спільними абсолютно для кожної області, фактично є. Там, для всієї України, так. Так. І ця проблема, вона потребує актуалізації. І хто, як не ми, маємо звертати увагу влади, звертати увагу уряду на саме ці проблемні питання щодо дотримання прав людини. Так, у нас так. Дуже швидко плине наш ефірний час, тому якщо можна, от зараз, бо я б дуже хотіла, щоб ви все-таки, може, на завершення сказали якісь конкретні випадки, і щоб було зрозуміло людям і як звертатися, і що є результати, от за 23-й рік, бодай, ну, те, що важливе. Але ще до того, наскільки ми про це можемо говорити, я ще подумала, коли ви розповідали про превентивну, оці механізми і цю систему перевірки людей в місцях утримання, чи це стосується полонених ворогів, які перебувають в Україні? Чи тут є ці перевірки, чи це стосується Запорізького? Чи можемо ми про це говорити? Чи це йдеться, коли ми говоримо про діяльність представника в Запорізькому, це те, що стосується українців, не ворогів, не військовополонених? Так, я зрозумів. Щодо конкретних питань, з якими люди звертаються, в дійсності, майже з будь-яким питанням. В нас немає випадків, коли б ми людину не прийняли чи не роз'яснили їй якийсь механізм її подальших дій в будь-якому разі. Насправді люди звертаються але фактично будь-яке питання, яке підіймають. Вони просто знають, куди і як звертатися. Це ті, хто знають. Де взяти цю інформацію, куди і як звертатися? Це телефон, це сайт, що це за механізми комунікації? Безпосередньо в Запоріжжі ми представлені за адресу вулиця Перемоги, 50. Можна прийти в офіс? Так, без запитань, в будь-яку годину робочого часу. У нас є визначені приймальні години, але на практиці ми відкриті
абсолютно до кожної людини, якщо люди приходять без проблем, готові з ними поспілкуватися. Це можливо особисто зробити, можливо направити письмове звернення, електронне звернення так само. Тобто тут шляхів комунікації, діє оновлена гаряча лінія уповноваженого безкоштовно, тому тут можливо звернутися в будь-який спосіб, в який людині зручніше, так, зручніше це зробити. В соцмережах ви представлені? В соцмережах так само. Фейсбук, все можна знайти. Так, відповідаємо на запитання, в будь-якому разі людина може написати. Так, жодних цим проблем немає. Дійсно, максимально відкриті і прагнемо для докомунікації. Щодо питання військовополонених, а вже ж уповноважений здійснює відповідну діяльність щодо дотримання прав людини в місцях несвободи, щодо дотримання Женевських конвенцій під час перебування військовополонених країни ворога в місцях утримання в Україні. Ну, але це постійна робота, яка здійснюється всією інституцією. Ага, це не тільки конкретними представниками в областях, а й цілою інституцією. Так, так. І тоді, може, на завершення, або якщо щось ще важливе треба сказати, то прошу сказати, або я хотіла на завершення сказати, наскільки ця діяльність, особливо щодо інформування громадян про їхні права, наскільки вона підвищує рівень інституційний суспільства, громадянського суспільства, наскільки це дозволяє українцям як політичній нації формуватися в таку дорослу політичну націю, власне, інституційно спроможну? В першу чергу, мабуть, головне для побудови саме громадянського суспільства, це його активність, ну, на мою особисту думку. Відсутність пасивного ставлення до порушення прав, відсутність негативного, мабуть, що сприйняття дійсності, якщо ми так можемо про це сформулювати. Песимізму, так? Ну, якщо так, якщо можливо сказати, так, песимістичного ставлення до однієї чи іншої проблеми. Прагнення, мабуть, що до уникнення випадків зневіри в органах державної влади чи місцевого самоврядування і розуміння порядку власних дій у разі виникнення певної ситуації, проблеми чи, можливо, потенційного порушення прав. Тобто тут це все в комплексі, на мою думку, це і має надавати рух саме для розбудови і громадянського суспільства, і підвищення правової обізнаності. Ми відкриті максимально до надання такої інформації, до допомоги в і громадським організаціям так само, і безпосередньо кожній людині саме в прагненні її до захисту своїх прав, до захисту прав інших, до підняття цієї проблеми. Але, ну, знову повторюся, але, на мою думку, головне не замовчувати певні питання, говорити про них, підіймати, шукати шляхи їх вирішення, безпосередньо звертаючись і до нас також. І це стосується от зараз всіх, хто нас чують, запоріжці і запоріжців, представників громади, і тих, хто зараз є новими, ми називаємо запоріжцями, хто вимушений зараз бути тут, тому що не може знаходитися на території, яка, на жаль, зараз тимчасово окупована ворогом або під обстрілами постійними. Тобто тут це можуть робити і окремо кожний і кожна, і об'єднавшись в організації, спільні, спільноти, ком'юніті, так само можна і треба звертатися і для того, щоб знати свої права, і для того, щоб виборювати їх. І ви вже можете підтвердити, що успішних випадків ось такої боротьби, яка дала результат, ну, достатньо, так? Так, беззаперечно. Ми бачимо, на прикладі, от якщо візьмемо Запорізьку область, саме питання з освітою, воно зрушило з місця. Ми так само це питання тримаємо на контролі і бачимо, що обласна влада, міська влада починає цей процес рухатися, відкриваються школи в змішаному форматі. Але попри це ми виступаємо так само і за дотримання безпечних умов перебування дітей під час освітнього процесу. Так, нехай це буде змішаний формат, але дотримання права на безпеку, на безпечне освітнє середовище, воно має, на мою думку, пріоритет над цим саме питанням організації в цілому освіті. І пошук саме виходу
виходу, пошук компромісних рішень щодо цього, організація онлайн-навчання чи запуску саме освітнього процесу в змішаній формі, він має бути доволі ґрунтовно досліджений. І ми так само готові долучатися до моніторингових відвідувань школ, які вийшли на закладів освіти, які вийшли так в змішаний формат саме на предмет дотримання безпечних умов освітнього середовища. І освітніх прав, і безпекових прав, безпекових навіть на першому. Так, місці. І це мабуть, але це приклад того, що коли взялися за вирішення питання, то воно рухається до певного вирішення і до знаходження тієї формули, яка буде найбільш компромісною і буде задовольняти всіх учасників. Так, і на мою думку, це приклад саме об'єднання думок, об'єднання людей і ефективних шляхів вирішення цієї ситуації, звернення безпосередньо до і уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і звернення до представників влади було, і це питання розпочало рухатися. Я думаю, що буде результат. Я думаю, однозначно, в будь-якому випадку воно перебуває на контролі і в нас також. Отже, об'єднуватися, ви сказали ці ключові слова, для того, щоб вирішувати питання, важливо об'єднуватися і не мовчати. Або не мовчати і об'єднуватися, що, власне, теж дає можливість змінювати стан речей і змінювати ситуацію, і бути дотичним до цих змін. Спасибі вам. Ще, може, на останок якесь побажання і звернення до дотичан. Будемо завершувати розмову. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Дякую за можливість донести інформацію. Ми знову прагнемо до відкритості, до комунікації, готові підтримати кожну людину в її прагненні до захисту її прав. Михайло Волков, представник омбудсмана, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області, сьогодні разом з дотичанами далі буде. Дякую. Радіо на дотик.